У нас була одна дівчинка, яку ми повертали 2 роки тому, і вона була впевнена, що Росія вже перемогла, що такої держави, як Україна, вже не існує, що Київ лежить в руїнах. І, відповідно, як тут було їй наважитися виїхати з окупації? Ніяк. Перед виїздом треба якомога менше про це казати комусь. Мої батьки взагалі не знали, що я їду до моменту, коли я вже виїхав з міста. Вітаю! Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка інфо. Як із цим жити?». Сьогодні ми говоримо про складну тему, яка вимагає практичних рішень, порад і, звісно, перевіреної інформації, а ще чесної розмови. Тому що, коли йдеться, наприклад, про виїзд молоді з тимчасово окупованих територій, ми завжди розуміємо, наскільки це складний крок, починаючи з того, що потрібно наважитися, далі подолати увесь цей шлях і, зрештою, потрапити на територію України. Мене звати Олена Зелінченко, і сьогодні на цю тему я спілкуватимуся з гостями. Це Мирослава Харченко, яка є керівницею юридичного напрямку благодійної організації Save Ukraine, організації, яка допомагає нашим українським дітям потрапляти на територію України і супроводжує їх на всіх етапах цього процесу. Вітаю вас. Доброго дня. Це також людина, молода людина, яка має свій досвід виїзду з тимчасово окупованої території. Євгеній Щибря, родом з Енергодара, і він поділиться своїм досвідом, щоб ми розуміли, як це відбувається на практиці. Доброго дня. І мій колега Владислав Красніцький, який напередодні, зокрема, цього запису, моніторив всі соцмережі, моніторив різні платформи і спостерігав, аналізував те, що відбувається довкола теми виїзду молоді з тимчасово окупованих територій, щоб зрозуміти, наскільки ця тема має попит, наскільки цікавляться, хто ділиться своїм досвідом чи зважується на це. Вітаю, Олено, вітаю вас. І, направду, я прочитав дуже багато історій, напевно, що десятки. Так само дуже багато коментарів і дійшов висновку, що об'єднує одне. І, на жаль, мушу констатувати, що це страх. Але причому різний. Хтось боїться виїжджати, тому що не розуміє алгоритму виїзду. Маршрут, логістика, куди їхати, як буде відбуватися перетин кордонів навіть, так? Тому що йдеться не про один кордон. Хтось остерігається проблем з документами. Також багато є острахів щодо майбутнього. Переживають, що буде далі, коли приїдуть вже безпосередньо. Насправді, я хочу почати нашу розмову з того кроку, який, напевне, формується ще у вигляді думки. Думки про те, що, можливо, мені тут нестерпно, в цьому середовищі, в таких умовах, в окупації. Можливо, тому що не подобається навчальна програма, якісь меседжі, ровесники, які говорять не про те, про що хотілося б. І ось ця думка починає оформлюватися у те, що ми називаємо «наважитися». Але наважитися – це ще не означає зробити перший крок. Пані Мирославо, чому підлітки, чому молоді люди, чому неповнолітні, коли мають цю думку, або не наважуються, або що має стати цим гачком, який змусить їх зробити той перший крок? Я, напевно, спершу трошки відрефлектую на те, що ви сказали. За результатами вашого моніторингу ці всі історії об'єднує страх. Я би підкоригувала, або скажу свою думку, що це відсутність інформації, яка, як наслідок, викликає страх, нерозуміння, розгубленість і так далі. І вже відповідаючи на ваше питання, що це все пов'язано. Коли у людей немає інформації, наважитись важко, взагалі абсолютно іноді і неможливо. Буває таке, що в окупації люди не знають, що відбувається на Україні. Точніше, не буває, а точно обмежена ця історія. У нас була одна дівчинка, яку ми повертали 2 роки тому, і вона була впевнена, що Росія вже перемогла, що такої держави, як Україна, вже не існує, що Київ лежить в руїнах. І, відповідно, як тут було їй наважитися виїхати з окупації? Ніяк. Тут зовсім інші обставини. Тому немає ніякого такого уніфікованого підходу, який би якось показував ті тенденції, які відбуваються в окупації. У кожного свій шлях, як ви правильно сказали, у кожного свої наміри і ситуація, і обставини. В першу чергу треба подолати оцю завісу
інформаційну, яку Росія повісила, блокуючи всі джерела, інтернет, змушуючи встановлювати додаткові свої програми, які не то що обмежують, не то що блокують, а ще й деформують ту інформацію, яку люди отримують. Тобто вони роблять все для того, щоб люди в окупації споживали, не побоюсь цього слова, той контент, який їм потрібно. Що вони там показують? Що в Україні руїни, що тут небезпечно, що тут ТЦК, діти, які приїжджали, яких ми рятували, вони розповідали, що їм казали, що тут бендерівці, і правду розповідали про те, що ми їх їмо, дітей, що розстріляємо їх на Майдані Незалежності. Тобто це те, що людям вкладають в голову. І відтак, коли ти починаєш щось шукати, коли вмикається критичне мислення, ти бачиш, що не так. І виникає бажання врятуватися з цього, бо тут точно не так, і поїхати туди, де нормально. У кожного, знову ж таки, своя історія, хто як шукає цю інформацію. У нас, до речі, Євгеній, якраз той, хто цей шлях пройшов від браку інформації, від цього кроку наважитися і від того, як зробити перший крок вже практичної реалізації виїзду з тимчасово окупованої території. Поділіться, у вас ця думка десь визрівала, чи ви одномоментно вирішили, і розкажіть, як починали цей шлях? В окупації я опинився ще на початку повномасштабного вторгнення. Проживав в Енергодарі, який на початку березня було захоплено. І якраз з самого початку окупації була думка покинути, точніше навіть не думка, а бажання сильне. Але я був ще неповнолітній, моя сім'я не хотіла покидати територію через свої причини. І навіть після того, як я досяг повноліття, в мене все одно не було ні засобів, ні місць проживання, де я би міг зупинитися після виїзду. І я був змушений там жити десь 3,5 роки ще, поки не почав вже шукати альтернативні способи виїзду, коли вже прям нестерпно стало там знаходитися. І через друзів якраз вийшов на організацію Save Ukraine, мені за їх допомогою виїхав. Це ж треба ще мати друзів. Можливо, не всі таких мають, і це ще ускладнює цей процес, але поза тим знаємо, що прикладів таких все-таки і достатньо. Достатньо. Мене вразила, направду, одна історія Артема з Криму. 18-річний Артем подолав близько 3000 кілометрів, надскладний був шлях, але щодо причин, про які згадувала моя колега, він боявся, що відбудеться призов у вороже військо. Щоправда, до цього теж мотиваторів і мотивації, щоб покинути півострів, було вдосталь. Юнак втікав від примусового призову, як я сказав, від російської пропаганди і, за його словами, від життя, яке йому нав'язували. Ось що він каже: я завжди презирливо ставився до Росії, це не моя країна, це життя мені нав'язали. І він пригадує історію, що у 2015 році, коли він був у школі, він крикнув «Слава Україні!». І тоді прибігла психолог, почала йому говорити, ось як він каже, хто це кричав. Він розповідає, мене забрали до кабінету і пояснювали, що це погано. Це, до речі, на підтвердження слів, які ви згадували, що це ніби кричали нацисти, коли вбивали дітей на Донбасі. Врешті Артем зважився на втечу з півострова, він зв'язався з волонтерами, які йому допомагали, і потім у нього шлях був через Білорусь, теж з викликами, з проблемами, але коли він вже прибув до Києва, і ось що він каже: 7 ранку, стоїмо на станції, чую пісню, виходжу, гімн України. Це був перший раз, коли я почув його на вулиці. Понад 3000 кілометрів з викликами, з труднощами, але вдалося. Загалом виїзд – це не один крок, і це треба розуміти одразу тим молодим людям, які планують все-таки виїхати з тимчасово окупованої території. Це ланцюг і рішень, і кроків, які потрібно зробити. І правильні люди, які допоможуть, не нашкодять щонайменше і щонайбільше, щоб не викрили, бо це теж для ворожої окупаційної влади, звісно, є червоним прапорцем. І найголовніше пам'ятати про те, що страх не означає, що немає майбутнього, що нема куди виїжджати. Є, чекають. Але трошки зусиль і, звісно, бажання, яке визначає все подальше те, скажімо, діяння, яке може робити молода людина. Пані Мирославо, якщо ми говоримо про ту ж інформацію, якої бракує, ви говорите, що це такий вакуум інформаційний.
війни. Але з іншого боку, я собі подумала, це ж навіть в телефоні пошукати десь, навіть якщо обійти, вимкнути VPN або інші можливості, якими можна скористатися, чи не прослуховують, не відстежують, як зрозуміти, що цей ризик не перетвориться потім на велику проблему. 100% прослідковують і відстежують, і навіть коли ти вже йдеш, перетинаєш кордон, то гаджети всі твої вони перебирають, мають певні пристрої, які дають можливість навіть витягнути ту інформацію, яка вже видалена, перевірити видалені акаунти з соцмереж. І відтак, якщо вони побачать, що ти відкривав сайт, наприклад, Save Ukraine, це вже буде підозріло. Тому, коли ми, наприклад, готуємо наші рятувальні місії, ми маємо своїх експертів, які консультують і говорять, як правильно підготуватися до подорожі. І цей момент в контексті кібербезпеки або кібергігієни, він є одним із основних. Ми консультуємо, розповідаємо, які гаджети краще залишити. Якщо його брати, його в будь-якому випадку треба брати, бо людина без телефона зараз не існує і не живе. Тоді, якщо так, то як підготуватися, що видалити, що залишити? Нам, можливо, намисно треба щось залишити, але вже одразу бути готовим говорити так, якби їм би підійшла би ця відповідь. Тому тут підготовка є дуже важливою. Це, мабуть, про створення певної легенди. Звісно. І цю легенду потрібно продумати самотужки. Молода людина може її продумати? Що потрібно врахувати для такої легенди? З досвіду нашої організації, коли вже молоді люди приймають такі рішення і вирушають у цей шлях, то вони вже є готовими до цього. Тобто це говорить про те, що вони вже самотужки пошукали всю інформацію, знайшли консультації, можливо, зайшли на наш сайт, подивилися, як, що правильно треба робити чи не робити. Тому, коли вже молода людина їде, це вже означає апріорі, що він готовий, критичне мислення є, багаж інформації є, і він готовий до оцих от моментів, які стануться. Тепер ми говоримо про підготовку до наступного кроку, який полягає в тому, що потрібно виїжджати. І знаєте, я перед тим, як подумати, що мають брати з собою неповнолітні, або у випадку Євгенія, коли вже повнолітнім став, зміг сам ухвалити це рішення, подумала про батьків або про рідних людей, які впливають на рішення. І якщо батьки за те, щоб дитина виїхала, це одна річ, і зараз ви скажете, що можуть батьки в цьому випадку зробити. А якщо батьки категорично проти? Якщо батьки категорично проти, тут, звісно, набагато тяжче. В більшості випадків наразі зараз ми чекаємо все ж таки повноліття або 17 років. Необхідно зараз для перетину кордону віком від 16 до 18 років мати відповідне доручення, воно російського зразка, і ми шукаємо завжди можливості, як його отримати, як його зробити, правдами, неправдами, але ми його намагаємося зробити. Тут далі йде питання супроводу, тому що дитину, якщо немає такого доручення, має хтось супроводити. Якщо це не рідна людина, ми готуємо певні документи, які, скажімо так, можуть скласти враження, що це такі рідна людина. Частина легенди. Да, частина легенди. Але в цілому за останній час значно жорсткішими стали заходи Росії, до яких вона вдається, щоб чинити перешкоди у поверненні. І в більшості випадків ми все ж таки чекаємо 18 років, на жаль. Я ще подумала про друзів у випадку Євгенія, які допомогли, про можливості знайти організації і про шахраїв, які можуть активізувати свої дії. Як молодим людям уникнути шахрайства на цьому етапі, яким це може бути шахрайство? Починаючи з того, що можуть елементарно виманити гроші, і аж до того, що здати ворожому агенту чи агенту. Да, 100% ці ризики є, і вони є дуже великими, і ми 100% знаємо, що є і навмисно створені провокації від ФСБ в окупації. Ми точно чули декілька історій про те, як люди отримували з певних акаунтів, які мають проукраїнські абсолютно ознаки, пропозиції в допомозі з виїздом на підконтрольну територію України. І коли люди погоджувалися, відповідно з'ясовувалося, що це були ФСБшники, які приходили до родини, далі шлях, звісно, підвал, в'язниця і без варіантів. І тому тут 100% треба перевіряти і перепитувати,
щастя, якщо вже є хтось, хто виїхав на підконтрольну територію України, і можна перепитати, чи ти знаєш цього перевізника, волонтера, організацію. Тому що коли ти шукатимеш інформацію все ж таки на підконтрольній території, тут це простіше, тут більше варіантів знайти якусь достовірнішу. І коли є можливість отримати пораду ззовні, це набагато складніше. Якщо всередині, все одно треба шукати, перевіряти. Саме через цю причину вона є однією з найчастіших, чому люди бояться. Тому що випадки, коли люди натрапляли на шахраїв і їх обманювали, не виконували того, чого обіцяли, або ще гірше здавали, такі випадки є. І окупанти роблять їх навмисно, щоб ті люди, які зазнали невдачі на своєму шляху до порятунку, вони повертаються і розповідають. І з такою думкою, краще я не буду їхати, я краще тут пересиджу, чогось дочекаюсь ЗСУ, дочекаюсь якихось моментів. І це, на жаль, те, що робиться навмисно. Тому що більшість тих шахраїв, недоброчесних волонтерів і організацій, вони є фейковими. І фейки ці створює Російська Федерація. Отже, потрібно бути дуже уважними, коли ви шукаєте ту організацію, тих волонтерів, які мають допомогти вам у тому, щоб залишити тимчасово окуповану територію. І я нагадаю, що це подкасти і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка інфо. Як із цим жити». Ми говоримо сьогодні про молодь, яка шукає можливостей виїхати з тимчасово окупованої території. Євгеній, якщо повернутися до вашого досвіду, коли ви зібралися виїжджати, ви вже знали, що у вас є така можливість, друзі порекомендували, порадили щось, допомогли. І тепер ви своїми порадами можете допомогти тим, хто на цьому якраз етапі, що з собою брати, на що звернути увагу, з чим труднощі виникли, що, можливо, забули врахувати. По-перше, це, звісно, треба знайти в собі сили наважитись на виїзд. На щастя, такі організації, як Save Ukraine, знімають трохи страх, тому що якщо вибирати самостійно, є страх невизначеності, треба маршрут обирати, враховувати якісь фінансові труднощі, шукати місце, де після виїзду можна залишитись. І Save Ukraine повністю покриває кошти, прокладає маршрут і прибирає всю невизначеність в цьому плані. Перед виїздом також треба якомога менше про це казати комусь. Мої батьки взагалі не знали, що я їду до моменту, коли я вже виїхав з міста. Брати з собою краще все найнеобхідніше, дорога довга, таскати все буде доволі важко. Стосовно такої кібербезпеки, як Мирослава вже зазначила, варто якомога краще все почистити, видалити всі якісь проукраїнські матеріали, згадки і так далі. І ще краще мати при собі другий телефон, якщо є можливість. Маю кілька знайомих, які так вибиралися і пробиралися через кордони. А скільки часу зайняло у вас всі етапи виїзду? Між моментом, коли я виїхав з Енергодара, і моментом, коли приїхав в Київ, десь близько 6-7 днів. Довга дорога була. Пані Мирославо, я зараз подумала не тільки про кількість днів, яку потрібно на те, щоб виїхати. Я взагалі не можу собі уявити, як діти, підлітки, неповнолітні, перебуваючи в тимчасово окупованих територіях, там, де перебуває ворог, як вони загалом можуть почати рух кудись, щоб їх не перевірили, не запитали. І тут ми переходимо до питання логістики і механізму, як це взагалі працює. Тобто забирають машиною, сам добирається до певного пункту. От розкажіть деталі те, що можна на загал. І якраз це
те питання, яке найчастіше запитують і найменше отримують відповіді на це питання, тому що логістичні маршрути – це якраз те, про що не можна говорити. Є відкрита інформація, є потяги, є автобуси, є перевізники, але, на жаль, я не можу тут розповісти прямо цю всю логістику. Єдине, що можу сказати, що вона точно є точно безпечна і вона вся продумується до малесеньких деталей, враховуючи те, хто їде також. Наприклад, якщо це родина і там є люди з інвалідністю або маленькі діти, це буде один маршрут. Якщо це молода людина, ось як Євгеній, це буде інший зовсім маршрут. Тому все абсолютно по-різному. Бувають такі випадки, і досить часто, що ми не говоримо весь маршрут одразу, тому що це безпечніше для того, хто виїжджає, не знати, який тобі буде кінцевий пункт призначення. Тобто на певному етапі ти і не знаєш, куди ти їдеш далі, тебе є своя легенда, яку ти розповідаєш, тому що можна проговоритися ненавмисно. І вже на іншому відрізку маршруту тебе можуть, на жаль, чекати. Тому тут безпекові питання передусім. Якщо є така необхідність, наші представники присутні фізично під час цієї подорожі, допомагаючи проходити всі ці шляхи. Якщо ми бачимо, що такої необхідності критичної немає, то це супровід онлайн. Ми говоримо, що робити, як робити, куди йти, залишитися, почекати. Тому то це точно безпечно, адже на кожному етапі ми завжди поруч. І про країни, через які можна виїжджати, і про те, чи через організацію від самого початку, чи, можливо, десь на певному етапі, вже виїхавши безпосередньо зі свого пункту місця проживання, до вас звертаються допомогти. Ну, тобто це не перший аж етап, а десь другий, третій, можливо. І чи вдається, наприклад, неповнолітнім самотужки? Або вже тим, кому 18 виповнилося, самотужки подолати цей шлях? Чи є у вас такі кейси? Так, у нас були такі кейси, коли неповнолітні самотужки долали цей шлях, але це було до певного моменту, допоки це було дозволено відповідно до російського законодавства. Там можна було після 16 років мати паспорт і перетнути кордон самостійно. Наразі ця опція закрилась, мені здається, років 2 тому зараз таких моментів практично немає, щоб неповнолітні самостійно повертались, або довіреність, як я вже зазначала, або хтось, хто супроводжує. Щодо країн, через які пролягає маршрут, це плюс-мінус зрозуміло, це сама Російська Федерація безпосередньо, і найчастіше це Білорусь, і далі вже Україна. Є, звісно, ще там Литва, Естонія, але там тяжче, тому що там потрібно отримувати візи. Відповідно, мати російський закордонний паспорт, а без нього зараз взагалі не виїдеш за територію Російської Федерації, потрібно отримувати візи. Цей маршрут є логістично тяжчим, фізично тяжчим, фінансово тяжчим, але він також реальний. Є випадки, коли їдуть там через Грузію. Тобто будь-яка країна, яка дозволяє виїхати за межі території, вона підходить. Але у кожному етапі і в кожному виборі є свої нюанси. Якщо ми говоримо про наявність документів, які можуть бути, не можуть бути, але які потрібні в дорозі, я знаю, що Міністерство закордонних справ реалізує експериментальний такий проєкт щодо так званого білого паспорта. Що це, як працює механізм, хто може ним скористатися? Цим механізмом можуть скористатися ті люди, які безпосередньо хочуть виїхати. Якщо вони, наприклад, знаходяться вже на території тих країн, де діють українські консульства, які задіяні в проєкті, вони можуть звернутися туди самостійно, фізично або онлайн, наскільки було задекларовано, і подати документи на виготовлення білого паспорту або посвідки на повернення в Україну. Я сподіваюся, що ці країни спрацюють, тому що все одно потрібна підтримка і тієї країни, в якій знаходиться це консульство. Звісно, через наше консульство в Білорусі я дуже вдячна консулу, тому що ми працюємо просто без будь-яких зупинок. Ми подаємо це онлайн, ми заздалегідь інформуємо консульство про те, що будуть ті чи інші люди чи діти, і дуже швидко, в той самий же день, ми отримуємо консульство. Але це дуже добре, що держава розширює ці кордони, ці можливості. Я думаю, що в подальшому буде і більше таких країн.
Принаймні, один із елементів механізму, який працює, що більше їх, то ефективніше працюватиме механізм. Так, звісно, і тут ще дуже важливо, що держава б не просто запустила цю програму, а інформаційну кампанію, пояснюючи людям взагалі в цілому, що таке білий паспорт. Тому що я коли вперше зіткнулася з цим питанням, почувши, що комусь потрібно робити білий паспорт, я поняття не мала, що це, чесно кажучи, незважаючи на досвід і так далі. І люди знову ж таки бояться цього. Це звернення в офіційну установу, як воно все відбудеться, це консульська історія. Тобто тут ще потрібно пояснювати, що це, для чого воно потрібно, і щоб люди не боялися, бо завжди люди бояться бюрократичних історій. Якщо розповісти, що це все легко, швидко і безпечно, думаю, наші справи з поверненням покращаться. Отже, принаймні на цьому етапі можемо зрозуміти, що маршрути не розголошуються, вони змінюються, але вони є. Це найголовніше знати, що загальний механізм працює. Як виїхати, підкажуть у благодійних організаціях, волонтерських, зокрема, от і Save Ukraine, який активно займається тим, щоб допомагати молодим людям виїжджати з тимчасово окупованих територій. І ось вони потрапляють на територію України, де їх чекає держава Україна, де сприяє тому, щоб вони реінтегрувалися, але елементарно, де жити, за що жити, що з освітою, куди можу вступити, не вступити чи працювати, що в перший день відбувається, як дитина, молода людина перетинає кордон. Я хотів би розповісти історію, як відбувається перетин в контексті документів. Історія, яку обговорювали дуже багато в соцмережах, історія донеччанки Евелін. Вона самостійно виїхала з окупованого Донецька, коли їй було 17 років. Дорога до Києва була у неї тривалою. 10 діб вона їхала через Ростов, через Білорусь, через Польщу. І ось щодо документів. На пропускному пункті білоруси не хотіли пропускати, тримали кілька годин, тому що, як вона розповідає, були проблемні документи. Тобто нормальних, як вона каже, не було. Ну, себто українського паспорта, внутрішнього або закордонного. І ось вона каже, в мене не було нічого. І в підсумку ми чекали кілька годин. Волонтери порадили сказати прикордонникам, все ж таки їх пропустили вже в Білорусі, а це вже в Польщі було. Сказати прикордонникам, що в мене російський паспорт, і тут увага, який насильно видали, щоб не виглядало так, ніби вона з Росії і просто намагається на незаконних підставах перетнути кордон український і що приховує своє громадянство. А врешті вона підійшла до жінки на кордоні і сказала, що є російський паспорт, і попросила викликати Службу безпеки України. Служба безпеки прибула буквально за годину, і варто наголосити, що Україна все-таки не визнає російські паспорти, які видаються на тимчасово окупованих територіях. Утім, вона приїхала в Україну, але постала знову проблема з документами. Весь цей час, каже вона, я не могла орендувати квартиру, офіційно працевлаштуватися, банально навіть податися на студентський, оформити статус внутрішньо переміщеної особи та навіть отримати просто медичну допомогу. Врешті на український паспорт вона чекала майже півроку. Євгеній, розкажіть про свій досвід. Після того, як я перетнув кордон Білорусі з Україною, треба було ще кілька годин почекати, побалакати з прикордонниками. Там також віддав свій російський паспорт. Теж примусово було отримано, але для виїзду все-таки краще оформити його, щоб було легше перетинати попередні кордони. Також порада для тих, хто буде виїжджати. І після цього волонтери також не покинули. Я сів на автобус, який їхав до Ковеля. І з Ковеля мені дали квитки на поїзд Ковель-Київ. В Києві на вокзалі на наступний ранок вже теж зустріли волонтерський автобус. Покаталися по Києву. Я був дуже приємно вражений, бо до цього ніколи взагалі в столиці не був. І після такого довгого часу, що я знаходився в окупації, було дуже приємно бачити те, як, в принципі, все живе навколо. І такі радісніші обличчя, ніж в Енергодарі. Щепак, а чим ви зараз займаєтесь? Наразі я працюю якраз в Save Ukraine на посаді молодшого системного адміністратора. Ми так, бачите, бачили і негативний приклад того, як виникають проблеми через документи. Отже, перетин кордону, хто що чекає молоду людину на території України?
Наразі ситуація, яка є зараз, в 26-му році, в 25-му році, від 23-24 дуже сильно відрізняється, тому що на кордоні вже зараз присутньо повно сервісів, волонтерів, громадських організацій, державних установ, які дійсно насправді розповідають і говорять, що робити, дають чіткі інструкції, говорять, спілкуються. До цього взагалі такого не було абсолютно. І дійсно часто ось той випадок, про який ви говорили, вони такі траплялися, невідомо, що робити. Наразі, якщо говорити там про наш досвід, про досвід цей Ukraine, то там сидять наші представники на кордоні, проходять там певні реєстрації, записи, видаються сім-карти, і наші волонтери ж організовують логістичний маршрут до Києва, де знаходиться один з наших центрів, або, як за попередньою домовленістю, якщо у тих, хто повертаються, є родичі де-інде, і одразу ми їх тоді доставляємо, скажімо так, до місця там кінцевого, яке вони самі ж обрали. І далі вже йде супровід, пов'язаний з виготовленням документів, їх відновленням, допомога з встановленням статусів, на які людина претендує. Також це допомога з оформленням виплат, це державні виплати від Державної служби у справах дітей 50 тисяч гривень на кожну дитину, партнерські виплати в рамках ініціативи Bring Kids Back. Якщо це діти з Херсонщини, там влада запровадила ще окрему свою програму, там ще 30 тисяч гривень видається на кожну ж дитину. Тому це обов'язковий такий супровід. Знову ж таки, в нашому варіантів по нашій програмі людям є де жити, є що їсти, є юридичний супровід, є психологічний супровід. Тобто оце все, з чим зіткнулася героїня, про яку ви розповідали, ми беремо на себе і допомагаємо це все пройти. У тих випадках, коли дійсно люди не знають, що робити, насправді це може бути і фіаско, і я знаю також ті історії, коли люди приїжджали, нам орендували квартири на якісь ці гроші, які заробляли, і накопичували, перебуваючи в окупації, і не змогли справитися з тим, що тут відбувалося, і поверталися назад в окупацію. Таке насправді, на жаль, відбувається. Якщо говорити про сім'ї з дітьми або дітей, або людей до 23 років, тут працює програма, вона державна, і громадські організації, як і наша, туди також входять, долучені. То тут таких сімей або дітей підхоплюють саме прямо на кордоні і розповідають, куди йти, що робити, надають, так сказати, направлення або інструкції, як пройти опитування, після якого включається державна реінтеграційна програма. А ось якщо говорити про тих, хто старше 20 років, тут насправді провал, тут немає таких супроводжуючих механізмів, які би включались би одразу на кордоні. Тут дійсно люди залишаються сам і часто не справляються з цими ситуаціями, і відбуваються ті історії, ті приклади, про які я говорила. Тому все одно треба бути готовими, якщо ти їдеш без супроводу, як однієї з благодійних організацій, які це роблять, треба бути готовим, що з певними складнощами ти зіткнешся, і, відповідно, певну суму заощаджень треба 100% мати на перший час, допоки ти не зробиш документи, допоки ти не оформиш виплати. Ми зараз говоримо більше або про сім'ї, або про людей старшого віку. Я так розумію, що випадків з неповнолітніми не так багато. І якщо ми говоримо конкретно про неповнолітніх, і якщо в них немає тут родичів, то держава дає гроші, ті ж 50 тисяч. Чи є якісь обмеження на те, як їх витрачати? Бо не знаю, куди можуть піти ці гроші. По-друге, з ким вона перебуває як неповнолітня? Десь потрібно навчальний заклад знайти, школу ту саму. Хто опіку братиме над нею? Щодо цих виплат держава не контролює, принаймні поки що перевірок ніяких не робиться. І від моменту повернення ти маєш 2 роки для того, щоб подати цю заяву. Це, в принципі, достатній термін для того, щоб відновити всі документи і подати цю заяву. Якщо це неповнолітні, 100% це діти, які мають бути в полі зору держави, має бути законний представник, опікун, у вигляді родичів, у вигляді навіть не родичів встановлюється там тимчасове влаштування, по-різному відбуваються етапи, але знову ж таки, якщо це без супроводу, це може відбуватися не з урахуванням усіх інтересів дитини, тому що
Головне, це щоб дитина десь була зафіксована, да, яким чином, чи це влаштування в дитячий будинок сімейного типу, чи це під опіку. Головне, щоб де це зафіксувалося, чи гарно це для дитини, чи ні. Не завжди, чесно кажучи, враховується, але в більшості випадків все ж таки враховується. Тому держава тут включає ці механізми піклування за дитиною, і наразі вони працюють. І не може бути по-іншому, тому що вже 5-й рік війни, якби не були налагоджені ці механізми, було б прямо вже досить дивно. Я ще подумала про психологічний стан молодих людей. Повертаюсь до того, що вже сьогодні озвучувала, що це дорослі сформовані особистості. І тому 50 тисяч, куди витратити, гадаю, тут не буде великих проблем. Але все-таки ці діти, які стали дорослими не для свого віку, які ухвалили таке непросте рішення, які здолали цей шлях, який іноді може розтягуватися на багато-багато днів з усіма і пресингом, і перевірками, і можливістю десь, як кажуть, попастися, тому що легенда може розсипатися на якомусь необережному слові. І все одно психологічна підтримка їм, напевне ж, потрібна. Надається така, як саме, хто за цим процесом стежить? 100% надається така підтримка, і в наших випадках, знову ж таки, ми починаємо включати психологічний супровід подейкуди, ще коли діти знаходяться в окупації. Тому що ми спілкуємося, готуємо дитину до цього логістичного маршруту, і це дуже надзвичайно важливий момент. Оце підготовка, щоб дати дитині впевненість, ти зможеш, а якщо ти не зможеш, то є ми, які підтримуємо, підхопимо і так далі. Тому вже з цього моменту може включатися підтримка психологічна, і наразі супровід психолога, він і включений в всі реінтеграційні програми, які є, як і в програму Save Ukraine, наприклад, в тих центрах, де проживають діти і родини з дітьми, які врятовані з окупації, є психологи, які з ними постійно працюють, робляться різні там види інтервенції, як індивідуальні, так і більш такі колективні чи сімейні терапевтичні. Тому на рівні з фінансовою підтримкою, психологічна підтримка, вони практично рівнозначні. Так, і я хочу підтвердити, насправді ця інформація теж є в мережі, і про це говорять в соціальних мережах, і пишуть, коментують активно. Якраз таки один з таких центрів надії та відновлення. І там якраз перебувають 15 дітей та підлітків, які нещодавно повернулися саме завдяки Save Ukraine. Вони якраз проходять зараз і отримують комплексну психологічну підтримку, допомогу, що важливо, теж ми говорили, відновлення документів. Тобто юридичний аспект теж надважливий, безпека і затишне житло, і можливість, звичайно, щоб почати життя вже з нового аркуша. Буквально кілька історій. Серед цих дітей це 19-річний Мирон, дім якого ФСБшники обшукували. Хлопець просто відмовився ходити в російську школу, і щоб уникнути призову до ворожої армії, юнаку довелося вступати в технікум. Утім, і там у нього були проблеми. 18-річна Катерина увесь час продовжувала таємно навчатися в українській школі онлайн, хоча для цього доводилося і щодня якось знаходити зв'язок. Просто потрібен був інтернет-вихід в мережу. 18-річний Олександр, який сперечався з вчителями в російській школі під час так званих антитерористичних навчань, значить, дітей під дулами автоматів просто клали обличчям на підлогу та вчили, що людям зі зброєю краще коритися. Олександр коритися не хотів і, на щастя, зараз теж перебуває на території України. Це лише кілька історій, але, що важливо, якраз ці діти, ці підлітки теж перебувають зараз в центрі надії та відновлення. Тож, в принципі, підтримка, як мінімум, ось така базова на початковому етапі є. Психологічна підтримка дуже важлива, але це один із елементів того, що складає увесь шлях подолання виїзду з окупації. І тут важливо пам'ятати, що насправді, перетнувши кордон і потрапивши на підконтрольну уряду України територію, це не означає, що одразу ваше життя кардинально зміниться і спроститься. Буде багато проблем і викликів, але треба бути готовими до них, тому що вони насправді вирішуються. І дуже помічну допомогу в цьому надають якраз благодійні організації, волонтерські, які можуть допомогти. Отже, сьогодні ми багато говорили про документи, маршрути і правила безпеки. Але, мабуть, найважливіше, що хотілося сказати в цьому випуску –
Життя в окупації не визначає вашого майбутнього. Ви завжди можете повернутися в Україну, де вас чекають. Якщо ви ухвалите рішення виїхати, цей шлях не доведеться проходити наодинці. Є люди, є організації, які щодня допомагають молоді виїжджати з тимчасово окупованих територій, відновлювати документи, продовжувати навчання і починати новий етап життя. Якщо вам потрібна допомога або найактуальніша інформація про виїзд, то звертайтеся, нагадаю, лише до перевірених організацій. Це був подкаст «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Дивіться нові випуски на YouTube-каналі Довідка.Інфо та слухайте в ефірі Українського радіо. Бережіть себе.